Доброго дня! Нещодавно громада Семенівки ініціювала створення Української православної церкви Київського патріархату. Це дало можливість створити в Семенівці храм, в якому проводилися богослужіння українською мовою. Ми раді вітати в нашій студії настоятеля громади отця Зиновія. Доброго вам здоров'я! Слава Ісусу Христу! Я сьогодні також радий, що ви мене запросили у цю студію, для того, щоб поспілкуватися, бо духовне життя, воно зростає у спілкуванні. Ми знаємо, що нещодавно ви із сім'єю переїхали у Семенівку на постійне місце проживання. Які у вас враження від нашого селища? Ви знаєте, враження дуже гарні, тому що гарно мене люди зустріли. Зустріла мене церковна громада дуже гарно. Зустріла мене директор школи дуже гарна, куди я встроїв своїх двоє дітей. Донечку в 6 клас і синочка в 4 клас. Учителі дуже приятні, тому мої враження про Семенівку на сьогоднішній день дуже гарні. Я бачу, що тут люди щирі, і я з такою самою щирістю прийшов, тому я думаю, що ми разом зможемо побудувати цивілізацію, ми можемо разом побудувати нову святиню, і ми можемо в тій ситуації разом побудувати це взаєморозуміння, якого, можливо, колись десь не було. Церква не може штучною бути, коли вона буде мовчати. Церква повинна вести людей до Бога. А Господь сам ішов до людей і проповідував для того, щоб люди мали можливість спасти свою душу. Я думаю, що кожного цікавить, звідки я, хто я такий. Народився я у Львівській області, село Ямельниця біля Трускавця. З самого дитинства я мріяв стати священником, тому що з самого дитинства я ходив з мамою до церкви, старшими братами і сестрами. Мені це подобалося. І коли я виріс, не було ні в батьків, ні в мене сумніву, куди мені йти. Тому я вступив в семінарію духовну. Після семінарії я вступив в академію і став священнослужителем. Перша моя парафія, на своєму житті я побудував уже 2 церкви. Третю я відреставрував. Перша моя парафія була це в Київській області. Друга парафія була в Чернігівській області. І приїхав я сюди, мій візит. Знаєте, як Господь говорив своє, священник повинен продовжувати апостольське життя. І коли Господь, маючи 12 своїх апостолів, яких він називав братами, тому що вони були йому як рідні брати, то він сказав: «Ідіть і навчайте всі народи». Тому і моє життя, як апостольське життя, я повинен іти, навчати, будувати. І мені дуже приємно, що Семенівка мене зустріла радісно, тому що в дійсності я вже встиг поспілкуватися з людьми. Люди хочуть цієї молитви, яку вони будуть розуміти, через яку буде їхня душа очищатися. А душа буде очищатися від земної суєти, від земних гріхів тільки тоді, коли молитва буде щирою і зрозумілою. Прикро на сьогоднішній день, що багато церков, але служать служби не зовсім на зрозумілій мові. Церква – це
Це є та лісниця Мойсея, яка веде кожну людину щораз вище і вище до Господніх висот. Але щоб людина піднялася до Господніх висот, вона найперше повинна виконувати Божі заповіді. Цей Божий заповіт, який Господь дав нам для того, щоб ми мали взірець нашого спасіння. А взірець нашого спасіння – це є найперше любов до Бога, любов до ближнього. Бо Господь говорить: «Любіть один одного, як самі себе». Якщо ми будемо любити один одного, ми будемо непереможені диявольською силою, ми будемо непереможені диявольською спокусою, а ми будемо як одне ціле. Ми будемо мати взаєморозуміння один до одного, ми будемо мати співчуття один до одного. Тому Господь говорить, що сьогодні діють оці три головні чесноти – віра, надія, любов. Без віри людина не може жити, без надії людина не може жити, і без любві дуже важко. Без любві. Тому ми сьогодні, як церква, повинні не забувати за ті головні чесноти, тримати у своєму серці і виконувати всі Божі заповіді для того, щоб ми знали і могли чесно назватися вірними дітьми Божими. Бо Господь говорить: «Я буду вашим отцем, а ви будете моїми синами і дочками». Так, дякую. Скажіть, будь ласка, як людям потрібно готуватися до Великодніх свят? Що б ви порадили? Ну, найперше, кожна людина повинна готувати себе, бо Великодень – це є Воскресіння Христове, це є найбільше свято в цілому році. Тому ми повинні себе готувати Святим Постом. Зараз іде Святий Піст. Багато людей говорять, а що нам їсти, що нам пити, або можна постувати, або не можна постувати. Піст, найперше, повинен бути душевний, щоб ми у піст нікого не ображали, щоб ми в піст нікого не осуджували, щоб ми в піст не говорили поганих нецензурних слів, а більше старалися робити добра. І звичайно, що у середу і п'ятницю Свята Православна Українська Церква вшановує найбільший піст. Чому у середу і в п'ятницю? Тому що в середу Ісуса Христа Юда Іскаріотський продав, а у п'ятницю Ісуса Христа розіп'яли на хресті і Він помер. Тобто Він перетерпів найбільші страждання. І ми, як діти Божі, також повинні терпіти трошки ці страждання заради нашого спасіння. Бо для тіла це є втома, але для душі це є радість. Коли людина постує, вона душевно очищається, тому що вона захищає себе, оберігає себе в дійсності від оцих земних сует. Тому кожен християнин повинен постувати, але піст повинен бути не дієтою. Бо багато людей говорять, знаєте, я у піст нічого не їм, але зато я все остальне роблю. О, там мені все можна, і горілку пити, і ображати один одного. То це не піст, це в дійсності буде просто дієта. О, а піст повинен бути найперше душевний. Чому Ісус Христос пішов у пустелю постувати? Він міг в Єрусалимі собі попостувати. Але Він пішов у пустелю, щоб нікого не бачити, нікого не чути і на самоті очиститися. Щоб Він не бачив цієї людської спокуси. Тому Він пішов у пустелю, тобто замкнувся
о, від людей, від земних всяких сует, і постував там. І теж не було легко йому постувати, тому що коли він постував, він вже втомився, зголоднів, бо він постував 40 днів і 40 ночей. І коли він вже під кінець зголоднів, до нього заступила сатана і сказала йому: «Ти такий голодний, я бачу, як багато хліба. Зроби так, щоб з каміння, щоб з цього каміння став хліб, і ти накормишся». Але Господь Ісус Христос відповів: «Не єдиним хлібом житиме людина, а всяким добрим словом і ділом». Тоді сатана побачив, що він не може так легко зламати Ісуса Христа. Він виносить Ісуса Христа на високий храм і каже: «У тебе є ангели, ти пригай униз, і ти не розіб'єшся, бо тебе ангели піднесуть». І Господь говорить: «А написано, не спокушай Господа Бога твого». Тоді знову сатана побачив, що він не може переконати Ісуса Христа, але сатана не спить. Сатана трепече, і кожну людину вона намагається збити з істинної дороги. І на третій раз виводить Ісуса Христа на найвищу гору і показує згори усі царські міста і каже: «Бач, які я маю царства. Якщо ти впадеш, поклонишся мені, то я тобі віддам усі ці царства». Але Господь відповів: «Написано, єдиному Богові кланятися і єдиному йому служити. Відійди, сатана, від мене». І тоді сатана відійшов. Він побачив, що він не може своєю недосконалістю перемогти оцю досконалість, яка була в Ісуса Христа. Тому і в нашому житті деколи буває так, що приходить піст, на людину йдуть спокуси, то хтось там її обідав, то ще щось, і людина хоче тим самим віддати. То ми, як християни, повинні все робити для того, щоб не спокусила нас сатана, і щоб ми не спортили собі цей піст, а щоб ми духовно утрималися на ньому. І тоді, коли ми зустрінемо світле Христове Воскресіння, наша душа відчує в дійсності, тому що вона на протязі посту очиститься. На сьогоднішній день богослужіння проводяться? І якщо проводяться, то скажіть, де? На сьогоднішній день у Семеновці богослужіння нашою Українською Православною Церквою ще не проводяться. Чому? Тому що віддали музей, влада віддала релігійній нашій громаді музей, але цей музей є в аварійному стані, тому на сьогоднішній день ми робимо там ремонт, громада навіть і сьогодні займається, робимо ремонт, і я думаю, що вже в третю Христопоклонну неділю у нашій громаді, в нашому цьому храмі відбудеться перше богослужіння. Ось. І подали ми документи до Семенівської влади на виділення землі, щоб построїти в Семеновці нову церкву, новий храм, щоб Семенівка мала свій оберіг і свою окрасу. Тому що церква – це є оберіг, яка оберігає, яка об'єднує всіх людей у спільній молитві. Ну і також церква – це є найбільша окраса села. Тому ми будемо прикладати всі зусилля для того, щоб наша мрія збулася. Чи є у вас спонсори? Хто переймається справою? Ну, на сьогоднішній день спонсорів ще немає. Ось, тому що я ще не встиг познайомитися з підприємцями. Ці роботи, які сьогодні проводяться, вони відбуваються сьогодні за мій рахунок. Ось. Але я буду дуже радий, коли приєднаються до нас підприємці. Я буду дуже щиро вдячний, якщо вони вкладуть свою щиру пожертву у розбудову цієї духовної святині, яка буде спасати не тільки нас, а наших дітей, наших онуків.
І також у наше, я не залишу це без уваги, тому що в нашій церкві буде стояти меморіальна дошка, де кожен спонсор буде записаний на цій меморіальній дошці, щоб могли прийти діти, онуки цього спонсора і пишатися, що мій батько чи мій дідусь будував цю церкву, будував цей храм. Тому ми плануємо, і я маю велику надію, що семенівські люди, підприємці, також горять бажанням, щоб у них була ця святиня. І я думаю, що ми всі разом зможемо побудувати цю святиню. Можливо, ви хотіли б звернутися до Семенівської громади? Так, звичайно, що я хочу звернутися до Семенівської громади, сказати відкрито, що я прийшов до вас продовжити Господні кроки. А Господь, коли приходив до людей, Він казав, я прийшов творити добро. Я прийшов сюди творити добро, тому усіх жителів Семенівського району запрошую також приєднуватися до цього добра, створення святині, для цього добра, щоб ми могли і мали можливість помолитися за нашу рідну Україну, щоб ми могли помолитися за з'єднання усіх церков, щоб у нас була одна єдина церква, яка би об'єднала усіх людей, тому що нам ділити нема що. Ми небо поділимо? Ні. Ми Бога поділимо? Ні. Тому ми не маємо на сьогодні час що ділити, тому я буду дуже радий, якщо усі люди приєднаються до нашої спільної духовної праці. Напередодні великих свят я хочу усім жителям побажати здоров'я, радості, мирного неба над головою. І найголовніше – це Божого благословення. Бо де є Бог, там є любов, там є правда, там є чистота і там є перемога. Дякую вам за приємну розмову. Сподіваюся, що це не остання наша зустріч з вами. Дякую вам, дякую. Будьте ви здоровенькі. Бажаю вам Божого благословення.